Україна – багатонаціональна держава. Це добре знають на Херсонщині, а ще краще на Закарпатті, де сьогодні проживають представники більше 15 етносів. Щороку під Ужгородом серед краси Карпатських гір проходить міжнародний фестиваль телевізійних та радіопрограм, присвячений життю та побуту національних меншин в Україні та поза її межами. Звідти повернулась наша знімальна група. Цього року фестиваль «Мій рідний край» пройшов уже в 17-й раз, об'єднавши журналістів з України, Румунії, Угорщини, Польщі, Словаччини, Німеччини, Латвії та інших країн заради спільної мети – збереження традицій та історії малих батьківщин, порозуміння між представниками різних народів та миру у світі. А що краще може об'єднати людей, ніж гарна українська традиція? Спільна вечеря біля гостинного вогнища. Бограч – улюблена страва на Закарпатті, але угорці готують її по-своєму, а румуни – відмінно від німців. Тому, щоб краще зрозуміти особливості національної кухні, варто було спробувати усі варіанти, поспілкуватися та записати рецепти. Бограч – це національна угорська страва, в принципі. Але кожен її в Закарпатті вміє готувати майже кожен господар. Кожен має свій особливий секрет, але основні інгредієнти – це, звичайно, м'ясо. Таке жирне має бути, бажано не тільки свинина, але й телятина, говядина. Має бути рулька свина, має бути ребра копчені. Тобто кожен робить це на свій смак. До того додається ще морква, картопля, перець. Ну а далі вже фантазія повара. Цього року на фестивалі було представлено понад 70 телевізійних програм та більше 40 радійних. Найболючіша тема – останні події в Україні та в зоні АТО. Не могла залишити байдужими ані журі, ані глядачів, знайшовши відображення у багатьох конкурсних роботах. Олександр приїхав представляти на фестивалі фільм, знятий в Лисичанську. Багато годин довелося провести у підвалах під обстрілом. А обличчя свого героя він так і не побачив під час зйомок. Проте згодом випадково зустрів на вулиці і впізнав по очах. Это был третий выпуск проекта «Луганщина освобожденная», и это действительно всколыхнуло этот проект, всколыхнуло украинскую Луганщину. И мы приехали, мы не знали, к кому мы едем. Он все время съемок, он снял очки и снял свой головной убор, он снял только уже после съемок. То есть мы не знали, с кем, мы не видели глаз даже человека, с которым мы общаемся. Мы не понимали, что это за человек. Это большая война, это война цивилизации, это война мировоззрений, это война чувства добра и зла, это война правды и неправды, правды и кривды, это наша общая война. Подолавши складну дорогу, приїхали на фестиваль і представники Донецької телерадіокомпанії. Нехай зараз доводиться працювати у надскладних умовах, проте вони не дадуть замовкнути українському слову на своїй рідній землі. Серед українських телевізійних програм, представлених на конкурс, друге місце здобули учасники з Вінниці. Доброго дня, Херсоне! Дуже гарна, дуже улюблена моя компанія, бо дуже багато робіт, завжди були переможцями на всіх конкурсах і фестивалях. Але про нашу роботу сьогодні, знаєте, що надзвичайно приємно, що вона циклова, що вона не готувалась до конкурсу. Ми створили цикл програм героїв Небесної Сотні, які загинули з нашої Вінниччини. І це одна з них. І чому вона попала на цей фестиваль? Тому що герой був за національністю поляком, і він був дуже талановитою людиною, він був скульптором, він пішов на Майдан, залишив все своє мистецтво, але, на жаль, загинув. Господарі фестивалю говорять, що за останнє століття те, що відбулося сьогодні в Україні, у них на Закарпатті було уже 3 рази. Зміни кордонів держав, кровопролиття та втрати навчили жителів багатонаціонального Закарпаття поважати одне одного та співіснувати, намагаючись з повагою ставитися до цінностей власних та традицій сусідів. Закарпатці добре знають, як жити в мирі, злагоді та дружбі. Кажуть, що можуть навчити цьому усю Україну. Олена Протопопова, Петро Коберник, спеціально для Таврійських новин з Ужгорода.